Пані Оксано, вам слово. Доброго дня, дорогі колеги. Чутно і видно мою презентацію? Так, супер. Так. Колеги, звісно, дуже рада долучитися до цієї прекрасної організованої презентації, діяльності, яку роблять наші колеги. І, звісно, я залюбки поділюся тим досвідом, який на сьогодні маю, будь-які активності, які допомагають на сьогодні підтримувати, ділитися тим досвідом, який на сьогодні отриманий в рамках того, що я маю можливість вже працювати, викладати у Віденському університеті, то, звісно, хотілося поділитися тим досвідом, який, власне, набула за рік уже. Ну і продовжую працювати в системі нашої акредитації як членкиня галузевої експертної ради. От і через це на сьогодні, звісно, залюбки розкажу те, що можу розказати, те, що хотілося б, щоб ви для себе однозначно мали як залишковий принцип, тобто, щоб у вас лишилися цитатами, який досвід важливо враховувати, коли ви, власне, формулюєте, коли ви реалізовуєте, коли ми реалізовуємо, власне, наші освітні програми. Тезисно постараюся це зробити, бо я розумію, що вже на сьогодні я є завершальною зі своєю презентацією, тому поділюся тільки тими речами, які дійсно, на мій погляд, мають лишитися у вас як такий певний, мабуть, вказівник і допомога, якщо ви будете далі робити це бенчмаркінгове, дослідження тих освітніх програм, які також подібні і реалізуються, власне, в інших закладах вищої освіти, байдуже, чи це Австрія, чи Віденський університет, чи якісь інші. Попри те, що тривалий час вже йде процедура акредитації, все ж таки звертаю увагу всіх колег, присутніх на сьогодні на цій презентації, на те, що доступ до інформації з урахуванням цільової аудиторії обов'язково все ж таки має бути. І ви, як людина, чи та, яка викладає на освітній програмі, чи якщо ви взяли раптом на себе більшу відповідальність і на сьогодні робите те, що ви є гарантом освітньої програми, чи якусь адміністративну посаду займаєте в університеті, я дуже закликаю, просто першим пунктом своєї презентації винесла це, все ж таки робити максимально доступною всю інформацію про вашу освітню програму. І не сприйміть це як те, що от у нас це все є, у нас все працює. Насправді, як виявляється, це не добре працює, якщо ми будемо порівнювати об'єктивно з тим, як це наведено і як це представлено в інших закладах вищої освіти. Принаймні, якщо ми кажемо про ті заклади освіти, які на сьогодні мають в своєму переліку не одного Нобелівського лауреата, як, зокрема, Віденський університет. Він цього року має нового Нобелівського лауреата фізики, що теж приємно. Тому, будь ласка, звертайте увагу і, звісно, з урахуванням цільової аудиторії. Я завжди, як членкиня і з самого початку заступницею була галузевої експертної ради 10-ї природничої науки. Я завжди закликала до того, щоб, звісно, окрім української мови представленої інформації, була представлена інформація англійською мовою. До речі, з урахуванням чи без урахування того, чи навчаються у вас все ж таки студенти-іноземці, ті, хто володіють, власне, англійською мовою, бо все ж таки хотілося б, щоб ми дійшли до того рівня, як це, власне, часто буває на реалізації природничих освітніх програм, тобто освітніх програм, зокрема, з фізики, що студенти, особливо магістратури, вони вільно володіють англійською мовою і, звісно, немає проблеми сприймати якусь інформацію англійською. Але все одно я в цей пункт перший винесла вам з урахуванням цільової аудиторії. Тобто не ставте це як за мету, а це має бути як додаткова функція, яка все ж таки допоможе вам часом, наприклад, зробити так, що розширити вашу цільову аудиторію з тим, що все ж таки, можливо, в найближчому майбутньому у вас все ж таки з'являться студенти, які будуть навчатися англійською мовою на наших освітніх програмах, щоб дуже хотілося і дійти і особисто бути долученими до того, щоб бачити, що ми акредитуємо багато англомовних освітніх програм. Наступний важливий пункт із тих 4, які б я хотіла
щоб у вас на сьогодні лишилося, це хто викладає. Теж скажу от коротко тезисно, враховуючи регламент і те, що я знову ж таки роблю цю презентацію останньою на сьогодні в цій дискусії. Я вам, мабуть, є ще багато питань до всіх спікерів сьогоднішніх. То ви маєте знати, що в Віденському університеті на сьогодні всі, хто є вже навіть аспірантами, вони можуть запропонувати свій курс. Це дуже поширена і гарна практика. Вона мені неймовірно подобається, оскільки аспіранти, які там, наприклад, навчаються на освітній програмі рівня освіти, вже, звісно, доктора філософії, вони можуть запропонувати свій предмет і долучити його до освітньої програми. Причому є такі поняття, як загальноуніверситетські курси вільні, причому можуть їх брати навіть не тільки, наприклад, студенти Віденського університету, це можуть робити студенти інших закладів вищої освіти, що дуже сильно стимулює заклад вищої освіти, звісно, серйозно відноситися і працювати над тим, як викладається та чи інша дисципліна. Звісно, є ціла процедура, на жаль, в 10 хвилин не вкладуся розказати, як це відбувається от щодо викладання, але все ж таки зупинитися на цьому, особливо враховуючи мету основну того тренінгу, який на сьогодні ми всі тут з вами маємо, в якому беремо участь, то важливо розуміти, що, звісно, викладанню приділяється велика частина, щоб ви не думали, що якщо це там, наприклад, викладає чи робить і готує повністю якусь із дисциплін аспірант, що це не стимулюється в плані того, що не дивиться, як ця людина це робить. Якщо, зокрема, там, наприклад, додано було в загальноуніверситетське, це я умовно адаптую до того, як це в наших університетах відбувається, умовно це ось так виглядає тут, що загальноуніверситетський певний каталог, і в тому каталогу представлена певна дисципліна. Якщо там, наприклад, студенти обирали і є негативні відгуки, то, звісно, з часом цей предмет буде прибраний з того. Тобто є система довіри, є система того, що всім кажуть, будь ласка, аспіранти, долучений до Віденського університету, пропонуй, ти можеш поділитися, ти можеш мати студентів. Проте, якщо студенти дали негативний відгук, якщо є багато питань до того, як це робиться, то, звісно, цей предмет в подальшому не буде включений до каталогів, і він просто буде звідти виключений. Тобто контроль все ж таки він завжди є, і ви маєте про це пам'ятати. Тому, друге, пам'ятаємо викладання, але розуміємо, наскільки все це цілісно. І от тут плавно переходжу до третього пункту, в чому цілісність? В тому, що кожна освітня програма, ви можете зайти, це подивитися, величезна кількість, великий університет, вона має частину, де одразу в освітній програмі майбутній абітурієнт, який шукає, де б він хотів навчатися, на якій програмі, він може подивитися, тут німецькою мовою я знайшла на сайті, це теж своя специфіка, і в принципі це те, про що я казала, перепрошую, повернуся до першої моєї тези про те, що англійська мова добре, але все одно всі розуміють, якщо людина на сьогодні, наприклад, на одній з освітніх програм планує працевлаштовуватися в Австрії, де все ж таки державна мова і поширена мова, якщо не академічне середовище, це німецька мова, то ця інформація на цій освітній програмі наведена німецькою мовою, щоб люди розуміли, що ти хочеш навчатися. Я навчаюся, наприклад, на бакалаврській освітній програмі, звісно, німецькою мовою. Якщо це бакалаврська освітня програма далі, ти можеш тут же подивитися, наскільки багато в Віденському університеті є представлено вакансій. На сьогодні вакансій, де ти міг би гіпотетично працювати після того, як ти отримав, наприклад, диплом бакалавра, магістра. Особливо, звісно, ця інформація наведена у випадку, коли йде мова про магістерські освітні програми, і про програми вищого рівня освіти. Тому я це називаю цілісністю. От ви бачите, там перше, важливо, що як представлена інформація, друге – викладання, третє – це цілісність. От цілісність – це те, що той майбутній наш абітурієнт, який дивиться на це все, який обирає, де йому працювати, він обов'язково має
мати інформацію про те, де йому потім, де він може потім фактично влаштуватися, і наскільки це влаштування буде саме таким, що він зможе це реалізувати себе 100%, тому що пропозиції вистачає на ринку праці. Тому, знову ж таки, це цілісність, коли є картина, коли люди розуміють, що от вони прийшли навчатися сюди, і далі вони можуть піти працювати ось там. І, мабуть, там передостаннє, що б хотілося сказати, підводячи, перед тим, як я буду підводити підсумки, це те, що освітня програма, власне, інформація про неї, вона не обов'язково має бути стислою, як інколи, часто я там, як членкиня, знову ж таки, галузевої ради, і як людина, яка в університеті в одному із українських, власне, була відповідальна за адміністративні певні процеси, то я часто чула, що ми маємо там дуже скорочувати якусь інформацію. В даному випадку та освітня програма, яку я вам демонструю з фізики, по-перше, версія, ви бачите, на сьогодні 23-й рік, вона 18-го року, абсолютно спокійно до цього всі ставляться, що це 18-й рік у Віденському університеті, через те, що все ж таки це безпосередньо моя рідна освітня програма, в якій немає потреби достатньо часто перезатверджувати цю освітню програму. І через те, будь ласка, 18-й рік, 17 сторінок конкретно, коли ми кажемо про цю освітню програму, може бути 30 сторінок. Важливо, наскільки змістовна ця освітня програма, наскільки велику кількість кредитів вона охоплює. Знову ж таки, якщо говорити про Віденський університет, до речі, тут є питання того, що магістерські програми – це 120 кредитів, тобто немає магістерських програм. Я там, готуючись вже до того, щоб ділитися з вами інформацією, багато сама передивилася, реально майже там всі майстерські програми, бо мені хотілося побачити, що все ж таки у них може бути інакше. Не буває інакше. От є тільки 120 кредитів. Знову ж таки, це, можливо, там питання на сьогодні добре чи погано, бо є різні приклади. Я не закликаю вас однозначно йти цим шляхом, але от якщо вже я зосередилася на сьогодні і маю безпосередньо досвід до Віденського університету, то говорю про те, як, власне, є тут. Тому ще раз, перші 3 пункти ми запам'ятали. І 4-й важливий, що ви маєте, як людина, долучена до освітньої програми, більше, мабуть, в даному випадку це буде стосуватися гранта освітньої програми. Будь ласка, формуйте вашу освітню програму, звичайно, з урахуванням нормативних наших всіх вимог, ті, які є в нашому українському рідному законодавстві. Проте не бійтеся, якщо вона буде об'ємною. Ми маємо все ж таки наповнювати нашу освітню програму всією тою інформацією, яка необхідна. Це я вам кажу як фізик, яка, знову ж таки, підтримує абсолютно попередніх доповідачів, не одну, і в тому числі інформацію про те, що там загальну кількість програмних результатів навчання, це прибір, це не треба. Додавайте інформацію там і ту, яка принесе користь не вам персонально, як піар певний, а принесе користь потенційно вашому абітурієнту, користь, що саме він буде вчити тут. Я бачу тут дуже вимогливих студентів, і це дуже приємно. Мені здається, що суспільство і викладачі в тому числі формують це, вимогливих абітурієнтів, які хочуть бачити цю інформацію в освітній програмі, які не будуть нам казати, що там скорочуйте максимально і так далі. Навпаки, вони тут хочуть бачити, вони хочуть максимально знати, що дійсно закладено, що там вони будуть вчити в квантову теорію поля, там в такому-то обсязі, то вони однозначно будуть вчити цю квантову теорію поля. І добре, якщо дамо більше, але менше в жодному разі не можна давати. Я розумію, що, мабуть, я виходжу вже трошки за рамки, але от закінчу одним, тим, що хочу дійсно все одно сказати, що, по-перше, будь ласка, тут в мене в центрі цього слайду є слідування власним цілям. Орієнтуйтеся на те, що є десь, дивіться на те, що є, проводьте ті дослідження, бенчмаркінгові і ті інші, дивіться, але пам'ятайте про наше власне, пам'ятайте про ваші цілі, які ви поклали, коли ви хотіли реалізувати цю освітню програму.
щиро сподіваюся, що ця освітня програма була зроблена не під викладацький склад, як це часто можна було бачити. Знову ж таки, це як певний поганий, мабуть, досвід, який я могла побачити як членкиня галузевої ради Національного агентства. Але в більшості випадків все ж таки це не так, і я бачу, які у нас прекрасні освітні програми. Чула от колегу, знову ж таки, яка говорить про еконофізику, я аплодую двома руками, була б дуже рада, аби програми з фізики реалізовувалися, і головне, студенти йшли на них, якщо це буде симбіоз там статистичних методів і економіки, це однозначно прекрасно. Тому пам'ятайте, слідуйте власним цілям, але пам'ятайте ці 4 пункти, які я сказала, пам'ятайте про те, що ми маємо все ж таки викладачів набирати під наші цілі, а не навпаки. Ми не маємо під викладацький склад, який ми маємо на сьогодні, створювати освітню програму. Ми маємо робити це навпаки. І повірте, я це кажу знову ж таки, як людина, яка бачить, що на сьогодні якісна освітня програма однозначно потребує розуміння цілісності і далі вже набирання, добре, якщо ви там знаєте, з самого початку у вас є той колектив, але якщо його немає навіть з самого початку, не бійтеся, започатковуйте, якщо ви знаєте ваші цілі, якщо ви розумієте вашу аудиторію, а далі робіть те, що є в усьому цивілізованому світі. Дуже б хотілося, щоб це з'явилося в нас, що конкурентне середовище, якщо вам потрібно на еконофізиці викладача, який там знає добре статистичні методи, він працює не в університеті Шевченка, робіть конкурс реальний для викладачів і набирайте на викладання того чи іншого предмету на цій освітній програмі найкращих викладачів, які дійсно знають той предмет. Але, звісно, чому тут 3 таких системних речі, без яких не може працювати окремо грант чи окремо якісь викладачі. Обов'язково має бути, звісно, система забезпечення, і вона має бути і зовнішня, і внутрішня, і ми маємо розуміти, що циклічне вдосконалення, але пам'ятаєте, зі збереженням розумного, здорового глузду. Коли бачили, що я вам показувала, 18-й рік, освітня програма, Віденський університет, все гаразд. Чому? Тому що ця освітня програма, вона є освітньою програмою, яка називається і стосується Competition Physics. Тобто там не може бути оновлення весь час. Якщо робляться якісь дрібні оновлення, ті, які я теж вам сьогодні трошки там підкреслювала, коли там змінюються якісь предмети, можливо, особливо пропонуються, знову ж таки, інколи заміна викладачів на тому чи іншому предметі, це абсолютно інше, ніж повністю перезатверджувати освітню програму. Це добра практика, але це є частина циклічного, постійного вдосконалення якості, в якій, безперечно, вам має допомагати та система, яка створена в вашому університеті. Тому, завершуючи, я все ж таки буду закликати завжди: стимулюйте, діліться вашою інформацією. Сьогодні присутніх багато наших викладачів, які хочуть знати, як це робити краще. То, будь ласка, так само діліться із адміністрацією, чи якщо є сьогодні представники адміністрації, прекрасно, вони мають також чути, що не буває окремо взятої гарної реалізації освітньої програми, якісної реалізації освітньої програми, якщо тільки це залежить від гранта, тільки це залежить від тих прекрасних викладачів, які є на цій освітній програмі. І, звісно, зовнішнє забезпечення якості. Я пишаюся неймовірною і причетністю до Національного агентства, до діяльності, і, звісно, пишаюся цим тим колективом, з багатьма з тих, хто навіть сьогодні є спікерами, ми знайомі, бо ми, власне, нас познайомило, можна сказати, і звело разом Національне агентство з забезпечення якості вищої освіти, тому, звісно, всіляко хочеться вірити, що ми і далі будемо бачити, як воно стимулює, розвивається і стимулює, власне, розвиток тієї якісної вищої освіти, а не просто вищої освіти. На цьому слайді, власне, я хочу завершити, колеги. Якщо будуть якісь питання, я залюбки відповім. Звісно, чат не встигала дивитися по ходу, бо теж завжди у всіх у нас є свої питання. Якщо в чаті там до мене є питання, я відповім ще по ходу. Там пан Дмитрий у нас, здається, модерує сьогоднішню цю частину, то підказуйте як.
Ще раз дякую, колеги. Якщо, звісно, є питання так до мене, я з вами, я